Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги дуже смачний салат із баклажан. У мене такий на столі спочатку великий таз, тому що всі інгредієнти потрібно буде змішати. Салат із грибочками, дуже смачний. Я рекомендую від всього серця, зробіть, не пожалкуєте. Хоча салат називається баклажани із грибами, але тут насправді дуже багато складових, що вони навіть не помістилися в мене на столі. Отож, що сюди треба? Баклажани. Я так люблю порізати доволі великими кусочками, щоб видно було, де гриб, де баклажан, де що інше. Далі гриби теж не потрібно їх дуже мільчити. Спочатку буде здаватися, що вони занадто великі, але гриб, ви знаєте, що коли він уварюється, ужарюється, його залишається там зовсім нічого. І так, баклажани, гриби ви ріжете так, як вам подобається. Тут якогось стандарту немає. Далі сюди помідори. Всі пропорції я вам залишу під відео, скільки і чого потрібно класти. Помідори теж не дуже їх дрібніть. Я люблю, щоб видно було в салаті, де баклажан, де помідор, щоб воно не зварилося все в одну якусь кашу. Далі сюди солодкий болгарський перець. Навіть уже воно і не влазить сюди, але тут зовсім трішки залишилося. Перець теж хочете полосочками, хочете ось так, як я, такими шматочками невеликими. Ну, я вже так підганяла, щоб більш-менш було одного розміру все. Далі цибуля. Я такими напівкільцями порізала, де була велика, де не дуже велика, ось такими півкільцями. Цибулька. І останнє, що сюди потрібно, це морква. Тут ось навіть, де дуже маленька була, я її такими кілечками порізала. Все нам це потрібно скласти у одну посудину. Моркву можна потерти на корейську терку, можна порізати всю, так як я ось показувала, ось такими кружочками. Я потерла на звичайну терку, на крупну, тому що в мене морква в цьому році не ахті, так сказати, вона дрібнувата і гратися з нею на корейську терку не дуже хочеться. З овочів тут все. Далі цукор, сіль, все буде в описі під відео, скільки чого. Дев'ятивідсотковий оцет, 9%. Оцтова кислота 9%. І олія без запаху. Можна, звичайно, покласти звичайну, але без запаху от мені якось кращий цей салат. Все сюди. І зараз ось цю всю красу треба мені якось вимішати. Гарно все перемішати і залишити на годинку, щоб воно трішки там просолилося і обмінялося між собою всім, чим тільки можна обмінятися. Я вимішую все це руками, так як його дуже багато. І поки воно не просолилося, не пустило сік, не присіло, звичайною ложкою його вимішати надзвичайно складно. Звісно, можна взяти якусь двохвідерну величезну каструлю, закинути його туди, але в мене такого немає. Тому я ось так потроху і його все перемішаю. Зараз буквально 10 хвилин і воно все почне пускати сік, прим'якне і присяде в половину. Не думайте, що це тут його на 20 банок буде. Ні, тут банок на 5, може на 6 літрових. Але спочатку ось і сам перець, і самі баклажани, вони достатньо такі об'ємні, тому якось так. Так, зараз трохи я його перемішала, залишу на 10 хвилин, потім повернуся, ще раз перемішаю
І далі можна чимось накрити зверху ще якоюсь другою мискою. І хай воно постоїть годиночку, поки пустить сік. Потім я до вас повернуся. Все, пройшла годинка, можна бачити, як присів салатик. Я його зараз ще гарнесенько перемішаю. Ось та юшка, що в нас стекла на дну, я накладаю, наприклад, не дуже повні банки, і потім ту всю юшку розливаю по банках, так як вона і солоденька, і солоненька, і овочі повинні в чомусь стерилізуватись. Тепер ось це все закладаю до банок. Спочатку насипаю довільно, але ось цю всю красу потрібно потім так гарненько підтрамбувати. І додаю до повноти баночок. Тут можна бачити, що юшки нема, вона вся в мисці залишається, тому я її в кінці розливаю по всім банкам. Салат має такий класний ефектний вид. Мені дуже подобається цей салат. Такий різнокольоровий, гарнесенький. І все, одну банку натрамбувала, переходжу до іншої. І так, поки не розкладу увесь салат. Все, розіклала по баночкам салатик. Зараз просто накриваю кришками і відправляю на стерилізацію. Стерилізую від моменту закипання 10 хвилин. Все, дістаю, закручую, перевертаю і вкриваю якоюсь старенькою ковдрою і так залишаю його до самого вистигання. Ось такий простий салатик, він дуже смачний, повірте мені на слово. Хто хоче, приготуйте, спробуйте. Можна робити півпорції, хто хоче перший раз на пробу, але я думаю, вам сподобається і на наступний рік ви зробите цілу порцію. Ось так виглядає вже готовий салатик. Він стояв у мене вкритий, перевернутий всю ніч. Вже зараз на ранок я його поставила так, як треба, і зараз віднесу у підвал. Але цей салат добре зберігається при кімнатній температурі, десь в кладовці, нічого йому не буде. Так що в кого нема погріба, підвалу, можете спокійно зберігати його у кімнаті. А тут на задньому фоні ще помідорчики із попереднього рецепта, котрі із грибочками. Хто не бачив, можете переглянути це відео. Помідорчики дуже смачні. Також в мене на каналі є безліч різних смачних заготовок на зиму. Тож заходьте, переглядайте, кому цікаво.